У цьому відео детально обговоримо оподаткування волонтерської діяльності, збору донатів, пожертвувань і тому подібних інших речей. По стандарту всі ці доходи оподатковуються, але є можливість зробити так, щоб вони не оподатковувалися. У відео якраз детально розповім, що потрібно зробити. Волонтери, обов'язково додивляйтесь до кінця, ці дії можуть бути вам необхідні. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом. Я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо ви хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Коли ви збираєте благодійну допомогу і донати, є два способи зробити це законно та офіційно без сплати податків. Спосіб перший – це реєстрація благодійного фонду, збирання грошей на рахунок благодійного фонду, і благодійний фонд закупляє потрібні товари та допомогу і надає їх як допомогу. Другий спосіб – це приватній звичайній людині зареєструватися в реєстрі волонтерів і бути просто звичайною людиною-волонтером. Перший варіант реєстрації благодійного фонду в ролику ми детально розбирати не будемо. В мене є окрема велика стаття, як зареєструвати благодійний фонд і як працювати через благодійний фонд на сайті. Посилання залишу в телеграм-каналі, кому цікаво, може зайти і перечитати. А ми детально зосередимося на реєстрації особи в реєстрі волонтерів і всі наслідки, які це несуть. Спочатку війни Росії проти нас, ми, звичайно, що всі приватні особи почали збирати гроші від друзів, товаришів, знайомих в соцмережах і закуповувати якусь допомогу для війська. Спочатку бронежилети, каски, тепер, можливо, якісь павербанки, генератори і тому подібні речі. Не кожен розуміє, що, на жаль, згідно поточного законодавства, навіть якщо ви знаєте, що це благодійна допомога, все одно законодавство, чи податкова, чи будь-який контролюючий орган не знає про те, що це благодійна допомога, і по стандарту це оподатковується 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір, і це потрібно міняти завдяки певним діям. Кошти можуть не оподатковуватися в тому випадку, коли ви внесли себе у реєстр волонтерів і вважаєтесь особою-волонтером. Звичайно, відомо, що закон не має зворотньої дії в часі, але станом на зараз, 16 липня, прийняли закон, який ви бачите зараз на екрані, згідно якого, якщо ви до 1 січня 2023 року встигнете внести себе в реєстр волонтерів, то всі доходи, які ви отримали за звітний період з 24 лютого, тобто з початку війни, до кінця цього 2022 року, не будуть оподатковуватись. Тобто це свого роду оголошена амністія для волонтерів, щоб їх доходи не оподаткувалися в жодному випадку, і це такий собі підстрахунок. Чи обов'язково реєструватися в реєстрі волонтерів? Не обов'язково, але якщо ви зареєструєтесь в реєстрі волонтерів, то, по-перше, у вас в разі перевірки контролюючими органами будуть документи про те, що ті кошти, які ви отримали, це волонтерська допомога і воно не оподатковується. Крім того, якщо до вас банк буде надсилати запит про фінансовий моніторинг походження коштів, ви теж банку зможете адекватно відповісти. Процедура реєстрації в реєстрі волонтерів, тобто стати фізичною особою волонтером, досить просто. Для початку потрібно взяти довідку в банку про те, що ви як волонтер відкрили рахунок. Можна брати рахунки і відкривати в різних банках і брати багато довідок. Ці довідки потрібно долучати як додаток до заяви. Крім того, до заяви потрібно докріпити копію паспорта та ідентифікаційного коду. На основі цих даних потрібно підготувати та заповнити заявку 1РВ. Вона є досить проста, там лише анкетні дані і дані про ваші банківські рахунки, на які ви приймаєте благодійну допомогу, і все. Посилання на оригінал цієї заяви ви можете знайти в мене в телеграм-каналі, там буде Word-документ, ви зможете собі під себе підредагувати. Як буде поступати благодійна допомога на ваш рахунок, немає значення. Чи це просто переказ з карти на карту, чи це донат через Patreon, чи інший аналогічний сервіс, чи це банка в монобанку, це неважливо. Головне, щоб саме ті рахунки, на які у вас поступає ця допомога, вони були внесені в реєстр волонтера. Насправді, реєстрація волонтера сама по собі не звільняє вас від оподаткування. Потрібно зробити ще деякі дії, про які вам треба знати. Зокрема, в кінці року, в 2023 році за попередній рік, потім в 2024 році за 2023 рік і так далі, потрібно буде подавати як волонтеру декларацію про майновий стан і доходи, і в цій декларації потрібно буде відмічати ті доходи, які ви отримали як волонтер. Ця сума доходу, яку ви отримали як волонтер, включається у розділі 3 декларації, а саме там є поле 11 та 11.3, яке ви зараз бачите на екрані, це ті доходи, які не оподатковуються. Проте зверну вашу увагу на дуже важливу річ. Якщо ви подали декларацію про майновий стан і доходи, ви вже податкові повідомили конкретно суму доходів, яку ви отримали як волонтер. А в свою чергу податкова вас може запитати підтвердження, як ви отримали ці кошти та як ви їх потратили як волонтер. Тобто вам потрібно мати первинні документи, які підтверджують
підтверджують обіг цих коштів. Тому перед тим, як просто відзначити якусь цифру, перевірте документи, чи ви зможете підтвердити кожну цифру, яку ви зазначили. З іншого боку, як я казав, реєструватися в реєстрі волонтерів не обов'язково, ви можете цього не робити, але у вас тоді є ризик, що вас замучить банк по фінансовому моніторингу, або вас перевірять контролюючі органи і донарахують податок. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на моє інше відео на екрані, в якому я розповів про автоматичний обмін податковою інформацією, який стартує вже з нового року. Це відео для вас буде цікавим, побачимось в наступному ролику.